Про головні події дня очима наших кореспондентів у студії Габріела Карапетян. Вітаю. Сьогодні Одеса продовжує готуватися к возможному вторженню, нападению агресора. So today's Odessa is preparing to possible invasion. Благодаря нашим городам Херсону, Николаеву, в которых идут сейчас бои, Одесса имеет возможность подготовиться более тщательно к своей обороне. With the help of our cities Kherson and Nikolaev, Odessa has a possibility a little bit more time to prepare. По известным нам на сегодняшний день информация, которой мы обладаем, корабли, которые были неподалеку от Одессы, сейчас передислоцировались в район Крыма. According to today's information that we have, the battleship of Russia is now directed to the Crimea. Отдельная группировка агрессора выдвинулась на Вознесенск. Another troop was directed to the Вознесенск. Таким образом, мы предполагаем, что в планах агрессора взять наш город путем через Вознесенск на Приднестровье. И таким образом город кажется отрезанным и в своем в окружении. So we think that we suppose that the plan is go through Vosnesensk to Transnistria and like surround Odessa. Также предполагаем, что может быть в это время подойдут военно-десантные корабли Российской Федерации и окружат наш город со стороны моря. We suppose the possible invasion from the coastline with the battleships of Russia. Поэтому мы предполагаем, что наш город может оказаться в окружении. So we suppose that our city may be surrounded. И готовимся к этой ситуации. So we are preparing to such situation. Для этого мы сегодня формируем стратегические запасы продовольствия и лекарств. So for that we are preparing the food supply, the medicine supply. Продуктов питания длительного хранения. The food that can be stored for a long time. Но нам очень приятно, что весь мир, европейские страны, не только европейские страны, сегодня нам помогают. But we happy that European countries help us. Нам приходит каждый день, ежечасно приходит гуманитарная помощь. Each hour we met the humanitarian aid at the border of Ukraine and Moldova and Romania. К нам приходят продукты длительного хранения, приходят лекарства, присылают одеяло, теплые вещи. So we received the canned food, the food that can be stored long, medicine and another necessary stuff. Слава Україні, друзі! Бачимо, яка така зимова погода в Одесі, в Одеській області, яка, до речі, нам допомагає боротися з цим гадом, путлерівським фашизмом. Але я про інше. Сьогодні Одеська обласна військова адміністрація працює над тим, щоб наші люди не замерзали, особливо в пунктах переходу. Це Ізмаїльський район, село Орлівка, ну і також, звичайно, Білгород-Дністровський район, Староказаче. Діють пункти обігріву для населення, є всі умови, щоб отримати їжу, отримати гарячий чай і спокійно добиратися до місць призначення. Тобто пункти обігріву діють. І за цей час вже кілька тисяч наших мешканців отримали не лише теплий прийом, але і гарячу їжу. Так що все добре, все під контролем, бо українці гуртуються, українці – єдина нація. Перемоги нам усім. Слава нації, смерть ворогам. Ми переможемо, не сумнівайтеся. Вільний народе вільної країни. Ми боремося за нашу свободу вже 16-й день. Це вчетверо довше, ніж ворог планував на своє вторгнення. Вчетверо довше проти армії, яку вважали однією з найсильніших у світі, яка сподівалася, що українці здадуться. Сподівалася, що хтось зустрічатиме з квітами російські прапори на українських вулицях, на наших вулицях.
Але українці – горді люди, які завжди захищають своє, свою землю і не віддадуть окупанту жодного клаптика цієї землі, жодного відсотка своєї свободи. 16 днів. Я знаю, що багато людей почали відчувати втому. Я все розумію. Нетерпіння. Розумію. Емоції грають з людьми погану гру. Це життя, коли ми мобілізуємось, коли ми бачимо наші бойові перемоги і втрати ворога, ми очікуємо, що боротьба завершиться швидше, що окупанти впадуть швидше. Але це життя, це війна, це боротьба. Ще потрібен час, ще потрібне терпіння, наша мудрість, енергія, уміння робити свою роботу по максимуму, щоб ми разом дійшли до перемоги. Неможливо сказати, скільки днів нам ще звільняти нашу українську землю, але можливо сказати, ми це зробимо, бо ми цього прагнемо. Бо стратегічного перелому ми вже досягли, ми вже йдемо до нашої мети, до нашої перемоги. Це вітчизняна війна. Війна з дуже впертим ворогом, який не звертає уваги на тисячі своїх, навіть своїх убитих людей, убитих солдатів, який збирає по всій Росії зараз резервістів та строковиків, щоб кинути їх у пекло цієї війни, який придумав завозити найманців проти наших людей, головорізів Сирії, з країни, яку руйнували так само, як зараз окупанти знищують нас. Наш Маріуполь, наш Харків, Охтирку, Чернігів, Волноваху, Ізюм тощо. От так російські війська относяться к українцям. От так относяться к Донбасу. Як вони говорили, к русскоязычним людям. Як вони всім кричали о защиті, которых в Москве столько всего наговорили. Ракеты, авіабомби, артилерія, а тепер от ще сирійські найомники, яких взагалі не розрічають, хто і на якому язикі тут розмовляє, в яку церкву входить, яку партію підтримував. Найомники, які просто їдуть вбивати на чужой, во всіх смислах цього слова, на чужой землі. За минулу ніч і ранок окупанти провели, як вони кажуть, демілітаризацію водопроводу в Чернігові. Місто залишилося без води. Робимо все, щоб відновити водопостачання через постійні обстріли в частинах Сумської, Київської, Донецької областей. Немає електрики. Так, є проблеми з теплом, немає газу, води. Це гуманітарна катастрофа. Гуманітарна катастрофа – два слова, які стали повноцінним синонімом інших двох слів. Російська Федерація. Вночі окупанти бомбардували взуттєву фабрику, багатоквартирний будинок, дитячий садочок у Дніпрі. За що? Як вони загрожували російській державі? Руйнували житлові будинки у селах Сумської області, продовжили катувати маріупольців, харків'ян, обстріляли ракетами Луцьк, Івано-Франківськ. Якщо це продовжується, значить, санкційних пакетів проти Росії недостатньо. І я очікую, ми над цим працюємо вже сьогодні, нових санкційних рішень від наших партнерів. Росія повинна платити за цю страшну війну. Платити щоденно. Вчора відбулася дуже важлива зустріч лідерів країн Європейського Союзу. Довга, предметна. Ми знаємо, що говорили на цій зустрічі. Всі лідери, хто говорив конкретно, хто нас підтримував, а хто мовчав, а хто старався, щоб формулювання були все ж таки недостатніми для України, Європи і для нашої спільної свободи. Як ми оцінюємо прийняте рішення? Дуже просто. Треба сильніше. Це не те, що ми чекаємо. Треба, щоб рішення політиків співпадали з настроєм їх народів, європейських народів. Ми ж знаємо цей настрій, і вони знають цей настрій. Кожен політик добре знає. В різних країнах цифри, вони не однакові, але опитування є, підтримка велика є. Щонайменше 60% за. І це переважна
більшість за, щоб Україна була частиною Європи. Європейці чітко про це говорять. Я впевнений, своїм політикам вони чітко це скажуть, якщо вони ще це не зрозуміли. Рішення вчорашньої зустрічі лідерів ЄС тепер виходить на рівень Єврокомісії. Для реалізації, для конкретних процедур Євросоюз має зробити більше. Має зробити більше для нас, для України і для себе. Ми це очікуємо. Всі європейські народи очікують. Наші урядовці сьогодні організували 12 гуманітарних коридорів. Вантажі з харчами, з харчовою продукцією, з водою, ліками вже в дорозі. Ізюм, Енергодар, Волноваха, Пологи, Буча, Гостомель, Бородянка, Андріївка, Микуличі, Макарів, Козаровичі, звичайно, Маріуполь. Українські військові забезпечили тишу, щоб гуманітарні коридори працювали. Якщо ж окупанти знову будуть стріляти і зриватимуть порятунок людей, зрештою вони отримують таку відповідь світу, що вже й самі потребуватимуть гуманітарних коридорів. Наші урядовці роблять усе, щоб на всій території нашої держави було паливо, були продукти. Все не так просто, але тим не менш, медикаменти та усі, я це підкреслюю, усі товари необхідні людям. Бензин, дизель, все завозиться. Сьогодні вранці на щоденній селекторній нараді мені поставили питання, логічне, зважаючи на весну, що з посівною, як її починати, і особливо у тих районах, які тимчасово окуповані. Моя відповідь дуже проста. На всій нашій землі, що б там не було, ми маємо цієї весни, як і будь-якої весни, зробити повноцінну посівну кампанію. А вже ж настільки, наскільки це можливо. Все залежить від людей і ситуації, бо це про життя. Життя важливіше. Про наше життя, про наші мрії, про наше майбутнє, а отже і про нашу перемогу. Я повторюю ще раз і ще раз, коли захищаємо свободу, маємо бути кожен як повноцінна армія. Робити на своєму місці усе, що можеш, щоб отримати результат, на який ми всі заслуговуємо. Це чесно, щоб здобути перемогу, обов'язково триматися, обов'язково боротися, обов'язково віддавати всі сили. З таким сусідом легко не буде. Але з нами також, як вже з'ясувалося. Певна політична обстановка довкола України залишається керованою керівництвом України та керівництвом Збройних сил та Сил оборони. Противник протягом доби не здійснив жодного суттєвого просування, зупинений практично по всіх напрямках нашими ракетними, авіаційними ударами та ударами наземних частей. Північніше, західніше Києва була контратака українських військ. Такі самі контратаки були на Харківському напрямку. Протягом ночі наша авіація наносила потужних ударів по скупченням ворога. І саме в вигляді помсти противник завдав ракетних ударів по аеродромах Івано-Франківська, Луцька, по Київщині, по Харківщині, по Полтавщині, по Дніпру і по інших місцях. Це спроба припинити дії нашої авіації, але оскільки вони, скажімо так, фахова підготовка російської армії відома, більша частина цих ударів потрапила по цивільним цілях. І, зокрема, в Дніпрі це вразили обувну фабрику, багатоповерховий будинок. Ми знаємо, з ким ми маємо справу. Вся ситуація буде вирішена на полі бою. ЗСУ і інші сили оборони поставлять крапку в агресії Російської Федерації. І втрати противника за добу. За добу противник втратив особового складу 266 осіб, військовослужбовців, танків 18, бойових броньованих машин 60, артилерійських систем – 2 одиниці, реактивний систем залпового вогню – 2 одиниці, засоби в ППО – 2 одиниці, літаків – 0, гелікоптерів – 0, автомобільної техніки – 32 одиниці. Але за останніми даними, за новими даними, які оприлюднені повітряні сили, протягом доби вони збили щонайменше 6 літаків, і ця інформація могла ще не встигнути потрапити в офіційну зводку Генерального штабу. Віримо в ЗСУ, віримо в керівництво країни, віримо в нас самих. Чекайте наших наступних повідомлень і слава Україні! Thank you.
І я хочу повідомити про те, що ми відкриваємо чергові гуманітарні маршрути, які будуть працювати за напрямками. З міста Маріуполь Донецької області в напрямку міста Запоріжжя. Запоріжжя, Портовське, Мангуш, в обхід Нікольське, Республіка, Розівка, Біль, Мак, Пологи, Оріхів, Запоріжжя. З обов'язковим розмінуванням по всьому маршруту. З міста Запоріжжя вийде колона з гуманітарним вантажем і автобусами до міста Маріуполь. Чекаємо і сподіваємось, що сьогодні маршрут запрацює. З міста Пологи Запорізької області в напрямку міста Запоріжжя. Пологи, Токмак, Васильівка, Кам'янське, Запоріжжя. З міста Запоріжжя вийде колона з гуманітарним вантажем і автобусами для евакуації людей з міста Пологи. З міста Волноваха Донецької області в напрямку міста Покровськ. Волноваха, Валер'янівка, Новоандріївка, Кирилівка, Вугледар, Покровськ. Також дуже сподіваємось, що сьогодні даний маршрут запрацює. З міста Енергодар. Енергодар, Дніпрорудне, Васильівка, Запоріжжя. З міста Ізюм Харківської області в місто Лозова Харківської області. Ізюм, Мала Камишеваха, Барвенково, Близнеці, Лозова. Автобуси для евакуації заїдуть з міста Лозова. Також планується постачання гуманітарного вантажу. Із міста Буча Київської області в місто Київ. Буча, Ворзель, Михайлівка, Рубежівка, Шпитьки, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. З міста Гостомель Київської області в місто Київ. Гостомель, Буча, Михайлівка, Рубежівка, Шпитьки, Петрушки, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. З селища Козаровичі Київської області в місто Київ. Козаровичі, Лютиш, Старі Петрівці, Нові Петрівці, Вишгород, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Із міста Микуличин Київської області в місто Київ. Микуличин, Німішаєва, Ворзель, Михайлівка-Рубежівка, Мрія, Петрушки, Білгородка, Київ. Для евакуації людей будуть направлені автобуси із міста Київ. З міста Андріївка Київської області в місто Житомир. Андріївка, Липівка, Макаров, Небелиця, Ставище, Кочеров, Коростишів, Глубочиця, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Із міста Макарів Київської області в місто Житомир. Макарів, Небелиця, Ставище, Кочерів, Коростишів, Глубочиця, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. З міста Бородянка Київської області в місто Житомир. Бородянка, Пісківка, Малин, Радомишль, Житомир. Для евакуації людей будуть направлені автобуси з міста Київ. Бородянка вчора не запрацювала, про що було повідомлено Червоний Хрест. І я щиро сподіваюся, що сьогодні запрацює. Також хочу додати, що ми розробляємо нові маршрути гуманітарних коридорів, які привезуть такі необхідні медикаменти, воду, продукти до Херсонської області, до Чернігівської області, знову ж таки до Харківської області і до інших областей, які дуже і дуже потребують. Працюємо, буду інформувати протягом дня про результати відкриття таких гуманітарних маршрутів. Разом до перемоги! 24 февраля 2022 года по поражению живой силы противника южнее населенного пункта Балаклея бомбометание выполнял фугасными авиационными бомбами общей массой 3 тонны. Цель была поражена. My first military assignment was the flight south to Balaklea, where I threw up the first bombs. Второй боевой полет выполнял 3 марта 2022 года. Боевая зарядка была аналогичной 3 тонны фугасных бомб. Целью была колонна бронетехники противника в районе населенного пункта Изюм. Аналогично, цель была поражена. The second assignment was on the 3rd of March. The purpose was to attack the column, the military column of Ukraine near the city of Izum.
And I again carried out the 3-ton bomb, and the assignment was fulfilled. Третий боевой полет выполнял 6 марта 2022 года. На борту было 4 тонны фугасных авиационных бомб. После выполнения, после получения приказа сдачи координат, в процессе выполнения боевой задачи я понял, что целью являются не военные объекты противника, а жилые дома и мирные люди. Но преступный приказ я выполнил. После бомбометания был сбит средствами ПВО Украины. После приземления был взят в плен военнослужащими Национальной гвардии Украины. On the 6th of March, I fulfilled my third assignment. During this flight, I realized that I'm going to bomb the houses of civilians. I fulfilled the assignment. I was attacked by Ukrainian air forces. I landed and I was imprisoned by the National Guard of Ukraine. Хочу продолжить. Осознаю и признаю чудовищных преступлений, совершенных мною. Хочу попросить прощения у всего украинского народа за ту беду, что мы им принесли. Обещаю приложить все усилия к тому, чтобы эта война закончилась как можно быстрее. И к тому, чтобы привлекли к ответственности всех виновных в геноциде украинского народа. Также обращаюсь к своим однополчанам. That we fulfilled the crimes against the Ukrainian people. I want to say sorry to Ukrainian, to say sorry to all Ukrainian people for the genocide, and I will do my best to stop all this, to stop this war as soon as it's possible. Также обращаюсь ко всем военнослужащим Вооруженных сил Российской Федерации, к своим однополчанам. Немедленно прекращайте выполнять преступные приказы. Немедленно прекращайте вести боевые действия. Немедленно прекращайте бомбить мирные города. На территории Украины в этом боевом вылете в течение получаса я осуществлял разведку, ничего не подозревая, ни о чем не думая, в результате чего был сбит противовоздушной обороной Украины 2 ракетами. Катапультировался и попал в руки вооруженных сил, людей вооруженных сил Украины. Из этого следует, что меня, мое руководство, просто отправило как наживку на 100% смерть, ничего мне не доведя. И судя по пораженным самолетам ВКС России, об этом не доводилось никому. ПВО на территории Украины работает, работает отлично. Зачем нас посылают как мясо, непонятно. Я хочу обратиться к украинскому народу. I want to address the Ukrainian people. От чистого сердца хочу извиниться перед всеми жителями Украины, а именно матерями, отцами. From all my heart, I would like to say sorry to mothers, fathers, and people of Ukraine. Те, кто потерял своих сыновей, дочерей при выполнении вооруженной агрессии вооруженных сил на территории Украины. For those who lost their children, their sons and daughters during the Russian invasion to Ukraine. Я понимаю, что это невозможно простить за такие действия вооруженных сил, целенаправленно на агрессию Украины. I understand that it's unforgivable. Нет нам оправдания и прощения. There is no forgiveness for our actions. Я хочу обратиться к вооруженным силам Российской Федерации.
I want to address the military troops of the Russian Federation. К льотному составу ВМФ і ВКС. To the flying troops of the Russian Federation. Не виконуйте преступні прикази свого командування і руководства. Don't fulfill crime commandments of your officers. Выполнение этих приказов приводит к разрушению структуры Украины, разрушению городов, сел. The fulfillment of these commandments leads to the destruction of Ukraine, to the destruction of civilians and to destruction of people. Гибели мирных жителей. To the death of innocent civilians. Подумайте, что чем раньше мы остановим эту войну, тем раньше прекратятся гибель мирных жителей. As soon as we stop this war, the death of of the innocent people will be stopped. Каждый день войны уносит тысячи человеческих жизней, а человеческая жизнь, она бесценна. Each day takes away thousands of lives and all lives are valuable. Искренне перед гражданами Украины прошу прощения. Уважаемые белорусы, сегодня Лукашенко в Москве. И именно под это его визит в 14:00 российские самолеты ударили по территории Украины в Ровенской области, сделали петлю и ударили по территории Беларуси, после чего белорусские солдаты радостно колоннами пошли в сторону белорусской границы. У нас есть обращение нашего министра обороны Резникова, и я могу в свою очередь вас уведомить и второй раз повторить то, о чем мы говорили давно уже, что мы не собираемся воевать с белорусами, а вы не должны себе позволить втянуть в эту преступную авантюру, которую россияне провоцируют совершенно сознательно, теперь же не только использованием вашей военной инфраструктуры, аэродромов и залпами баллистических ракет типа «Искандер» с вашей территории. А тут уже прямая провокация. Удар по украинской территории, потом удар по белорусской. Распространите, пожалуйста, это видео и не дайте втянуть себя в войну. Она вам не нужна. Мы за 15 дней уничтожили больше 12 тысяч российских военных. Не надо вам попадать в их число. Это не нужно Беларуси. Пойдите. Останьте. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 5103. У студії з вами була Габріела Карапетян. Бережіть себе. На все добре.